Як і обіцяли, Липинського відремонтували до Великодня. Після ремонту вулиця трохи змінилася. Розширили дорожню частину, відтак додалися нові смуги для правого повороту, створили острівки безпеки, спеціальні кишені для зупинок громадського транспорту, замінили частину трамвайних плит. Залишилося ще й чимало доробити. Нанести дорожню розмітку, встановити світлофори, прокласти колію. Ми плануємо, що до 5 травня ми влаштуємо розмітку, влаштуємо світлофорний об'єкт, а трамвайну колію плануємо до 9 травня також закінчити всі роботи. Загалом цьогоріч у місті хочуть відремонтувати близько 60 тисяч кілометрів дорожнього покриття. З кожним днем їх більше і більше, і наступно ми будемо мати зараз буквально через тиждень часу, відкриємо вулицю Городоцьку з повним об'ємом робіт. І в подальшому ми будемо також приступаємо до вулиці Шевченка реконструкції. Далі йде в роботі вулиця Ар'яшівська. Також плануємо найближчим часом розпочати роботи по проспекту Чорновола, другу ділянку. І, напевно, вулиця Куліша буде черговою. Аби відремонтувати усі дороги, містові необхідно більше мільярда гривень.